8 лютого у Вінницькій арт-галереї «Інтершик» відбувся форум «Громадська ініціатива Вінниччини. Команда Порошенка». Зібрання проходило під гаслом «Ми разом 21 рік». Метою форуму є підписання активістами та громадськими організаціями меморандуму про публічну підтримку Порошенка і приєднання до всеукраїнської ініціативи «Команда Порошенка». І у США, і в країнах Євросоюзу під час виборів формуються команди для безпосередньої агітації та спілкування з людьми. Своїм прикладом ми демонструємо та закликаємо інші громадські організації, активістів і просто небайдужих людей приєднуватись до цієї ініціативи. Участь у форумі взяли представники команди Порошенка, яка сформувалась на Вінниччині впродовж останніх 20 років. Серед них відомі громадські і політичні діячі, представники бізнесу, культурної та соціальної сфер. Голова облдержадміністрації Валерій Коровій розповів присутнім про своє знайомство з Петром Порошенком у далекому 1996 році. Я познайомився з Петром Олексійовичем, це був 1996 рік. Я вам розкрию певний секрет, я тоді працював в антимонопольному комітеті України, молодий, взагалі кандидат економічних наук, і ми займалися питаннями, які називаються розвитком або залученням на підприємства, які по суті свої лежали під час приватизації під інвестиційні проекти. До речі, Вінницька кондитерська фабрика переживала тоді не найкращу таку долю, як дуже багатьох підприємств. І мало хто пригадує про те, що це лише одне підприємство у Вінницькій області, яке в процесі приватизації державного пакету акцій примножило, розвивалось, почало виплачувати людям заробітні плати. І це стало найбільш престижніше підприємство у Вінницькій області. І коли вже стало питання 98-го року виборів до Верховної Ради, то, знаєте, тут навіть сумнівів не було відносно того, кого потрібно підтримувати по мажоритарному округу в місті Вінниці. Багато хороших слів на адресу діючого президента лунало від Сергія Моргунова, Григорія Заболотного, Олександра Жупанова. Говорили про розвиток міста та області, про фінансування медицини та про децентралізацію. Народний депутат Григорій Заболотний для порівняння розповів, як жилось на Вінниччині 20 років тому. Це були роки, коли по Вінниці ходили тролейбуси, тільки сітка була металічна, сидінь не було. Це були роки, коли перестали діяти всі громадські види транспорту практично. Це були роки, коли вся Вінниця була заставлена ларками, базарами, будемо так казати, бо то не ринки були, а базари. Це були роки, коли в Вінницькій області було 968 тисяч гектарів землі, це більше 50% неораної. Це були роки, коли в Крижопільському районі, першому, який перший тоді не орав, виросли на полях дерева, які потім прийшлось викорчовувати. Це були роки, коли ніхто не йшов в сільське господарство працювати. Виступали й молоді люди, які знають, за кого голосуватимуть під час виборів президента України. Чому я підтримую президента Петра Олексійовича? По тій основній причині, що ні один президент не зробив таку сильну армію, яку ми зараз маємо. Я армію застав у 2014 році, як волонтери кажуть, голі босі були. Ходили в тому, хто що купив, в тому, що подарили і чи привезли десь за кордону. Я трошки торкнусь тої теми, з якою я бачу реальні реформи, це і військова медицина, військова ланка. Завдяки правильному керівництву президента, команді президента, ми добились того рівня, що наші бійці протягом години, стандарт золотої години, є в госпіталі. Створена сучасна евакуаційна служба Збройних сил і операцій Об'єднаних сил. Реформи йдуть. Я вважаю, що Петро Олексійович Порошенко зі своєю командою може зробити величезні кроки вперед. Євгенія Савицька познайомилась з Петром Порошенком, коли їй було 7 років. Тоді нинішній президент запитав дівчинку, про що вона мріє. Сказала, моя мрія лише одна, щоб ви стали президентом. І ось ця мрія 5 років тому здійснилась. І ось зараз я вже доросла, мені вже 24 роки, але я цю мрію пронесла крізь роки.
і вона залишається незмінною. Я підтримую Петра Олексійовича Порошенка і буду підтримувати його завжди. Волевиявлення відбудеться 31 березня, і головна задача – зробити правильний вибір, аби продовжити курс реформ та розвивати європейську Україну, підсумували на форумі.